українське військо там назади стало. День державного прапора у Полтаві почали відзначати о 9-й ранку. Біля краєзнавчого музею зібралися учасники урочистого заходу. Почиток народу із могили стане, і співує все світлицарі титани. На захід прийшов Анатолій Гармаш. 2 роки тому чоловік переїхав до Полтави із окупованого Донецька. Це дуже важливе свято, взагалі, не тільки для мене, і для тих, хто там навіть в Донецьку живе. Прапор для мене – це споріднення з цією землею, з цією батьківщиною, де я виріс, народився, де мої діди поховані, де мої предки боролись, гармаші на Запорозької Січі. На свято державного стягу прийшли курсанти військового інституту. Максим Типило – майбутній зв'язківець. Я вибрав професію військового, щоб боронити Україну, її незалежність та державний прапор, який є символом нашої могутності та непереможності. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Ольга Гриненко, Сергій Єрохов, Полтавські телевізійні новини.